Близько 40 дітей-військовослужбовців з Тернопільщини повернулися із відпочинку у Латвії. Десятиденні канікули за кордоном для дітей-захисників, які боронять Україну, та полеглих героїв, організувала Тернопільська облрада. Це вдалося реалізувати завдяки підписаній угоді з Агентством економічного розвитку Латвійської Республіки. Дуже важливо сьогодні цей час підтримувати наших діток, діток наших захисників, захисниць, діток і батьків, які віддали життя за нашу країну, а також діток наших військових, які сьогодні в лавах Збройних сил захищають нашу землю. Тому Тернопільська обласна рада надалі буде продовжувати підтримувати наших діток, організовуючи такі поїздки. За 10 днів відпочинку діти мали можливість побувати на різних екскурсіях та насолодитися літніми канікулами з однолітками. Дітей має бути дитинство, так вважають в Латвії, і вони зробили все можливе для того, щоб ця поїздка відбулася щасливою. Були організовані екскурсії, 3 екскурсійні поїздки, ми знайомилися з місцевістю, їздили в Ригу, в столицю Латвії. Дуже сильно вразило те, що в Ризі на рівні з їхнім національним прапором і прапором Євросоюзу всюди висять українські прапори. Батьки дуже вдячні організаторам за можливість для дітей бодай трохи забути про війну та відпочити без повітряних тривог і обстрілів. Ми дуже вдячні обласній раді, а також Володимиру Михайловичу за те, що організували таку поїздку. Також ми вдячні дуже латвійській стороні. Моїй дитині абсолютно все сподобалось. Моя дитина не хотіла їхати додому, і я думаю, що це найбільша вдячність та похвала. Юні відпочивальники з радістю діляться емоціями від подорожі в Латвію. Вони дякують цій країні за гостинність і кажуть, що за нагоди обов'язково приїхали би туди ще. Мені дуже подобаються такі табори, мені подобається бути на природі, мені подобається зовсім. Та ще й в Латвії доволі такий гарний клімат, дощі, то завжди таке свіже. Було в Сосновому лісі, то було дуже гарно. Та я не і потім на кінці вже не хотів їхати, бо знайшов багато друзів. І мені там подобалось з ними проводити час. Ми побачили Ригу і столицю Латвії. Мені дуже сподобалося. Ми бачили багато інфраструктур, які були дуже запам'ятовуючі. Враження шикарні. Був на багатьох екскурсіях в Ризі, в Бебренев, в Красаві. Було дуже цікаво, все організовано і багато позитивних вражень. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.